вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує актуальне інтерв'ю. І сьогодні в ньому будемо говорити про всеукраїнський ветеранський форум під назвою «Проекти та ініціативи», які відбудуться у Яремчі 27-28 жовтня. Більше нам розкажуть наші гості. Я вітаю в нашій студії Василь Андріїв, голова міської асоціації учасників АТО, і Андрій Фармуга, секретар обласної організації учасників АТО. Вітаю вас. Вітаємо. Власне, 140 ветеранських організацій ви декларуєте, що приїдуть. Як збирали, кого збирали, можливо, з яким принципом, і взагалі сама ідея форуму, для чого він? Ця ідея у нас народилася в липні місяці поточного року. Як ви знаєте, у нас є дуже багато успішних проєктів, які реалізовуються Івано-Франківську, зокрема, на Прикарпатті, в області загалом. І ми знаємо, що в Харкові, Дніпропетровську, Києві, Одесі є також чимало таких цікавих ініціатив, які в соціальному напрямку, в побутовому, дуже сприяють чи допомагають так чи інакше нашим побратимам. Тому ми взяли до уваги цей фактор, що десь наші такі всі ці процеси ізольовані, тобто локалізовані на місцевому рівні. А чому б не створити такий майданчик для того, щоб ми мали можливість обмінятися досвідом, щоб кожен розказав, як він долав цей шлях, що він зробив для цього, тобто як йому це вдалося. Тобто кожен має право, на нашу точку зору, власне, ці всі процеси, ініціативи, напрацювання обмінятися і втілити в кожному регіоні нашої України. І ми багато спілкувалися з хлопцями, з колегами, побратимами, і все ж таки з серпня місяця ми взялися за цю рутинну роботу. От, дуже багато фільтрували, власне, кого запрошувати, тому що ми знаємо, що дуже багато ветеранських організацій, і у нас, зокрема, але нас об'єдналися, у нас область взагалі така цікава, унікальна, в позитивному плані стосовно об'єднань, а в інших містах трошки складніше. І ми дійсно дуже багато напрацьовували, щоб були дієві, активні ветеранські структури, які, ну, дійсно мають що продемонструвати, що презентувати, чим поділитися. І ми фактично за серпень-вересень напрацювали цю базу і вже з жовтня місяця почали декларувати, зробили прес-конференцію про свій намір провести такий всеукраїнський ветеранський форум «Проекти та ініціативи», де будемо презентувати наші проекти. Хлопці будуть з інших міст, районів презентувати свої. Окрім того, там будуть запрошені наші волонтери, це там реабілітаційні центри «Бадерський схрон», «Франкоопір», тобто це ті люди, які мають досвід, мають за кілька років шалений досвід в поверненні наших хлопців у мирне життя. Тут можна багато говорити, власне, хто і як досяг результату, так? Але він є. Це ключова річ, і ми хочемо, щоб такі всі напрацювання діяли по всій Україні. Це була ключова, і є, і буде ключовою метою зібрання цього заходу. Він насправді грандіозний. Ми вперше будемо приймати такий масштаб, і ми до нього ретельно готуємося, насправді. Андрій, є якісь обмеження щодо тематики проєктів, ініціатив, чи будь-які, чи в основному соціальні? Ну, в принципі, всі проекти, які вирішують якусь певну проблематику ветеранську, то, безумовно, вони є для нас цікаві, і ці організації є запрошені для того, щоб презентувати свою діяльність. Ну, ветерани, як і, мабуть, як і все суспільство, мають різні інтереси, тому ми це враховували. Звичайно, наголос був на таких дуже ключових і актуальних для всіх регіонів питаннях, як вирішення проблеми з житлом, як якісь певні земельні питання, в кого є якийсь досвід і обмін цим досвідом. Також щодо відкриття якоїсь власної справи або перекваліфікації, тому що дуже актуальне це для ветеранів. Дуже багато хлопців, котрі повертаються, вони вже не хочуть йти на ту якусь таку марудну щоденну роботу, працювати, як кажуть, там зранку до вечора за якісь копійки. Вони відчувають собі потенціал і десь хотіли б навіть започаткувати якусь власну справу. І в нас будуть на форумі представлені прекрасні ініціативи, які і навіть не те, що ініціативи, а вже втілені проекти. Зокрема, згадаю моїх побратимів з Миколаєва, які вже декілька років успішно, у них діє такий бізнес-інкубатор для ветеранів. Його перевага в тому, що окрім теоретичних знань і якоїсь певної суми коштів, їх ще певний час, коли вони відкривають цей бізнес, супроводжують експерти з різних сфер. Це там і бухгалтерія, і маркетинг, і допомагають ветерану
Тобто не стоїть мета дати ветерану кошти, а собі поставити галочку, що ми щось зробили. Мета стоїть, щоб у ветерана бізнес був успішний і мотивував інших хлопців теж долучатись до таких речей. Але, безумовно, ми не обминули, ну, скажімо, якісь культурні речі. Так? В нас буде такий письменник Юрій Руденко, ветеран, книгу якого ми презентували зимою. І він проведе для хлопців, для бажаючих, це все, ну, всі наші події, це кому цікаво, долучайтесь. Він проведе такий свого роду майстер-клас, що робити ветерану, якому хочеться щось написати. Це повністю алгоритм від ідеї, як це писати, якісь письменницькі нюанси і навіть такі речі, як де знайти літературного редактора, де знайти видавництво, як з ним комунікувати, як взагалі цей процес виглядає. Я думаю, що багатьом побратимам нашим буде це цікаво. Також не можу оминути те, що з радістю відгукнулась на наше запрошення творча група фільму «Позивний Бандера», з прем'єра якого була на днях. І ми очікуємо цілу, скажімо, таку делегацію в себе. Там теж ми зробимо для присутніх, переглянемо фільм, і потім буде така неформальна можливість поспілкуватись, адже в цьому фільмі дуже багато ветеранів беруть участь, і це теж певна можливість, і ми вже висловлювали подяку знімальній групі за те, що вони дають хлопцям можливість реалізувати якісь свої навіть творчі таланти, скажімо. Тому що ті, хто бачив цей фільм, безумовно, ну, зацінить, наскільки якісною є гра людей, які до того працювали зовсім в інших сферах. І це, можна сказати, їхній якийсь дебют, але коли ти дивишся кіно, ну, досить важко якби сприйняти ту думку, що насправді це не професійні актори, настільки добра гра. Тобто ми подбали про такий широкий спектр, плюс буде ще можливість, тобто ми даємо таку коротку презентацію без запитань-відповідей. Чому? Тому що хочемо зробити все для того, щоб, якщо тебе зацікавив цей проект, ти десь в кулуарах можеш підійти до цієї людини, з нею, там, п'ючи каву, обсудити якісь деталі чи якусь співпрацю. Тобто намагаємось створити таку ще й певну атмосферу. Не тільки успішні кейси показати, але щоб всі хлопці відчули, що справді ветерани – це є, ну, така, така спільнота, так, яка один одного краще розуміє, чим будь-хто інший. Також серед запрошених є і представники влади. Це викликало певні дискусії, але ми погодились на тому, що зараз, на даний час, ветеранські організації, волонтерські організації з їхнім досвідом мають вже напрацювання, які можна тільки перейняти, взяти владі, втілити це в законотворчості, скажімо, і поширити, масштабувати це в масштабах України. Тобто ветеранський досвід плюс можливості держави, воно дасть великий поштовх для вирішення дуже багатьох проблем. А не було побоювань, що десь в зв'язку з наближенням виборів президентських, парламентських, що буде якийсь політичний аспект, може бути політичний аспект саме такого зібрання? Чи, чи можуть звинуватити вас у політичному якомусь підтексті? Ну, жодної політики, безумовно, бути не може. Ми на цьому наголошуємо. І також ті ветеранські організації, які запрошені, і волонтерські, вони повинні бути абсолютно поза політикою. Якщо там десь є якісь такі речі, які тільки пахнуть ними, тобто вони однозначно відфільтровуються. Чому? Тому що ми хочемо зробити ветеранський форум, він так і називається, він таким є і буде. А мова йде про тих людей, які приймають рішення, ключові. Тому що, як вірно Андрій зазначив, дуже багато є успішних процесів, проєктів, які реалізовані в життя на місцевому рівні. Окрім того, що ми обміняємося досвідом, ми будемо пропонувати нашим міністрам, які запрошені, соціальної політики, культури, туризму, охорони здоров'я, ці всі проєкти втілити в життя. Ми запросили також керівника об'єднаних сил,
начальника Генерального штабу України Муженка, для того, щоб ми також, скажімо так, сказали своє бачення, підсказали, яке ми бачимо оборонне відомство на ближчі роки. Тому що війна продовжується, ми маємо це розуміти, і ми вважаємо, що ветерани мають право сказати своє бачення, як рухатися далі. Тобто ми розуміємо, що є стратегія, ми розуміємо, що армія відновлюється, але має бути така комунікація між державою і суспільством, власне, тим суспільством, яке захистило цю державу. І це буде правильний крок. Тому там абсолютно там, ми не знаємо, хто там в яких там партіях, але є ключові люди на своїх посадах, вони повинні бути, вони повинні вислухати, взяти на озброєння ці процеси. Я так думаю, можливо, навіть підписати з нами якийсь меморандум про те, що вони будуть реалізовувати ці проекти на державному рівні. Тобто держава повинна включатися, повинна сприяти і допомагати. І направду ми тоді зможемо багато чого зробити. Ну і звичайно, нашу область будуть представляти обласна державна адміністрація, обласна рада, це фактично ключові люди. Франківщина приймає всеукраїнський форум. Це варто пам'ятати. Окрім того, мер Яремче, учасники бойові дії Яремчанщини, які є основними з організаторів, які нам допомагають, які шукають там номерні фонди, готелі. Тобто в Карпатах вони роблять там зараз колосальну роботу для того, щоб все відбулося на вищому рівні. Тобто є люди, які нам дійсно дуже допомагають, і вони приймають активну цьому участь. І очевидно, що обласна державна адміністрація до цього долучилася. Тобто це мова йде про такі елементарні речі, але вони важливі. Там транспорт, довести людей з Франківська до Яремчі назад, тобто харчування, наші там колеги, партнери, бізнесмени допомагають, тобто, щоб ресторану розрахуватися ці речі. Тобто ми фактично повинні всім забезпечити. На нашу точку зору ми повинні гідно представити область, презентувати наші ключові проекти, житлово на МАТО, соціум, де ми видали 136 квартир. Ми хочемо, щоб всі про це знали. І мало того, щоб вони в себе також це реалізували. Ну чому ж ні? Чому хлопці Тернополя, Києва не мають права отримати заслужене безкоштовне житло, якщо вони там втратили своє здоров'я, отримавши інвалідність внаслідок вогнепальних чи осколкових поранень? Звичайно, що вони на це заслуговують. Якщо вони поза вагою держави, ну давайте ділитися, давайте разом працювати, щоб хлопці мали можливість, скажімо так, отримати те, що в інших областях. І це нормальна практика, нормальні речі, і ми завжди раді співпраці всім, хто готовий підтримати. Але, власне, ми говоримо про ключові речі, не про що ми будемо робити завтра, а що зроблено, ділитись досвідом і показувати, демонструвати ці результати, щоб хлопці з інших областей і, власне, держава в особі ключових людей, які на посадових місцях, побачили, що прості ветерани, прості волонтери здійснили своїми руками. От якраз успішні кейси, як казав Андрій, таке більше з маркетинговий термін. Власне, 12 жовтня ви презентували фонд допомоги соціум, ще одну ініціативу. Так, розумію, це те, що буде робитися, чи це те, що вже робиться? Це те, що вже зроблено і буде стартувати з грудня місяця. Вірно, на обласній філармонії 12 жовтня ми презентували абсолютно новий соціальний проект фонд допомоги соціум. Це на черговому врученні квартир. Фактично, як він народився? Завжди є чомусь причина, чому народжується якийсь той чи інший проект, ініціатива і, власне, питання, чи ми зможемо його реалізувати в життя, чи є якісь перешкоди. Ну, перешкоди завжди є, це нормальна практика, ми вже з цим змирилися. До нас зверталися сотні сімей по таких дуже болючих темах. Тобто, у когось діти захворіли, лікування, операції, хірургічне втручання. У когось там, особливо у шкільний період, серпень-вересень, в сім'ї п'ятеро дітей, чоловік на фронті, банальні речі, там, шкільний набір купити, портфелик. Люди не мають цих коштів, тобто це, ну, велика проблема. І коли стоїть питання життя і смерті, особливо здоров'я рідних, ну, тобто є механізми впровадження там, через наші спільні проекти соціальної політики, написати заяву, там, надати десятки довідок, там, бюрократичну процедуру пройти, комісію пройти і там, за місяць-два-три отримати щось. А коли питання вже і зараз, ми безсилі. І так родився наш проект «Соціум», який передбачає допомогу дуже такі чітку визначену в критеріях. Мова йде про суму від 1 до 20 тисяч гривень. Тобто всього-навсього 10 днів. Якщо є терміновість в цьому, то ми будемо оперативно реагувати і швидше збирати комісію, яка буде визначати цю класифікацію суми, яка має бути. І на лікування, перш за все, сім'ям загиблих, дітям-сиротам, інвалідам, пораненим, діточкам з ДЦП. Там, де є проблема, там, де є реальна проблема з чітким описом. Ми не будемо вимагати якихось там десятки довідок, бюрократичних процедур. Цього в нас немає, це звичайно. І всі питають, звідки гроші? Тобто, знову ж таки, будь-який... Я хотіла запитати, якась там. Да, власне. Будь-який фонд має мати якесь накопичення. Так ми тоді заявляли, і я хочу ще раз підкреслити, жодного
якогось поступлення бажаючих ми приймати не будемо. Це наша принципова, особисто моя позиція. Тобто ми будемо віддавати з власних напрацювань. А саме, з кожного проєкту житлово-будівельного кооперативу нашого соціуму, де хлопці об'єдналися, як ви знаєте, і будують собі багатоквартирні будинки, де отримують безкоштовне житло, за пільговою ціною, плюс реабілітаційні центри будують, а інші продають мирному населенню для того, щоб окупити цей проєкт. Будемо виділяти 1-2 площі еквівалентів, переводити в грневу масу на фонд допомоги соціуму. Будемо демонструвати його абсолютно прозоро, публічно, щоб кожен мав змогу прийти і подивитися, які поступлення, кому пішли, на які потреби і так далі. Звичайно, буде багато питань. Нас люди люблять критикувати, обговорювати, а ніхто нічого робити не хоче. Але ми вже це проходили, і нам це вже для нас не має жодного значення. Наша задача – допомогти людям. І нам кажуть, ну це ж ваш потенційний прибуток. У вас в команді працює, умовно, там 27 людей над проєктом соціум, вони получають заробітну плату, так як люди працюють, і мали б отримати якісь дивіденди, коли вже збудують будинок, заробити на цьому кошти. Тобто, як бонуси, так, в бізнесі це називають. Так. Але коли ми зібрали команду, я запропонував таку цікаву ідею, на мою точку зору, яка буде допомагати сотням сім'ям з Івано-Франківщини, хлопці погодились, що вони готові 90% всіх цих потенційних заробітків бонусів віддати на фонд допомоги соціуму. Ну і окрім того, за проєктом житлової намато на кожній ділянці ми також 1 площу будемо переводити на фонд допомоги. Тобто це сотні тисяч гривень, звичайно, не за раз, але за рік ми очікуємо, що там будуть сотні тисяч гривень і сотні сімей ми забезпечимо тим, що потрібно. Це вкрай такі важливі потреби. Звичайно, що ми не можемо говорити про якісь там продукти харчування, якісь інші речі. Для цього це є інші методи, інші впливи. Це там, де стосується питання життя і смерті, де здоров'я, лікування рідних, тому що заради дітей, заради своїх рідних ми готові на все, і ми це розуміємо. Як після презентації в філармонії запитали, хлопці, здається, ви хворі на голову, ви ж свій потенційний прибуток готові віддати комусь, хто цього потребує. Можливо, але, знову ж таки, у нас є дуже багато бізнесменів, дуже багато людей, які заробляють надприбутки. Якщо вони візьмуть приклад, ми завжди це говоримо, пропонуємо, ініціюємо, то, напевно, буде світ кращий, бо тому що ми на той світ ми з собою нічого не заберемо. І важливо, щоб кожен в тій чи іншій мірі отримав те, на що він заслуговує, того, чого він потребує. Ну, власне, додам тільки те, що ветерани, вони в дуже багатьох країнах після війни ставали такими рушіями, локомотивами змін в суспільстві, в розбудові держави. І я особисто дуже тішусь за своїх побратимів із міської асоціації, із інших спілок ветеранських, де вони беруться вже не тільки вирішувати свої, скажімо так, корпоративні так, питання, які стосуються виключно ветеранів, а десь розширюються вже на більші категорії, тобто йдеться і про інвалідів, про соціально незахищених людей, тому що ми прекрасно розуміємо, що ті люди, які ціною ризикували своїм життям, так, і захищали державу на Сході, вони просто не можуть бути байдужі від того, що відбувається в державі. А як люди військові, так, вони знають, що пашталакання якесь пустенні до чого не доведе. Якщо ти хочеш впливати на якісь події, то бери, закочуй рукави і, власне, десь в тому напрямку щось роби. Тоді і будуть результати. От, власне, про такі питання, про те, що можна робити в контексті тих страшних подій, які відбулися в Криму, в Керчі, не можна запитати про таку інформацію, що охоронна фірма «Рубіж», яка, власне, складається з учасників АТО, буде в тому числі охороняти садочки, школи в місті. Власне, як це може відбуватися і наскільки це взагалі можливо це таке реалізувати? Так, ми на це щиро надіємось, тому що дійсно наша охоронна фірма, учасників бойових дій «Рубіж», яка вже працює активно більше 8 місяців, ми дали пропозицію на міську раду, міському голові, зокрема, про те, щоб забезпечити безпеку наших дітей. Тобто мова йде про садочки, школи, університети. Тому що ми бачимо події неоднозначні, ми розуміємо і знаємо, що дуже багато зброї на руках, дуже багато зараз людей, які суспільно небезпечні, там наркомани, скажімо так, рецидивісти іншого характеру. І вони вільно розгулюють. Тобто у нас немає, звичайно, жодного якогось аргументу, який би це оберіг. Тобто немає жодного. Ми говоримо про відеоспостереження, ми говоримо про щоденні 2-3 рази в день об'їзди наших учасників бойових дій,
з охоронної фірми, які б вони патрулювали от ці речі, тому що безпека наших дітей – це на першому місці. І, власне, коли в Україні війна, коли десь оці проблеми є в суспільстві такого характеру, коли там, скажімо, люди бідніють і йдуть на крайнощі, то дуже такої, скажімо так, окремої чи важливої уваги потребують безпека наших дітей. І ми щиро надіємося, що міська влада все ж таки заключить з нами угоду, і ми вже з листопада-грудня місяця будемо мати змогу забезпечувати порядок для наших діток, тому що ну, все ж таки ті хлопці, які повернулися з фронту, не повинні себе відчувати потрібними. І ще коли їм дати розуміння, що вони захищають ну, своїх дітей, ну власне, там, своїх дітей, своїх близьких, ну, це дуже добра буде справа, ми вважаємо, і все ж таки ми до неї готові. Хлопці вже, які прийшли в бойові дії, вони мають більшу, ну, скажімо, і багаж знань, і якихось навичок, так, як себе поводити саме якраз у нестандартних ситуаціях, і як на них реагувати для того, щоб не нанести шкоди, скажімо, якимось оточуючим, так, а виключно локалізувати якусь там певну загрозу. Тому, скажімо, я б особисто, будучи директором школи і маючи вибір між якимись охоронними структурами, безумовно, більше би сфокусувався на ветеранах, тому що дійсно тут такий ще момент, що це більш надійно. І друге те, що така соціальна складова, що хлопці, як сказав Василь, дійсно, вони будуть відчувати свою потрібність, а тим паче, коли йдеться про діток, для всіх ветеранів, ну, ми розуміємо, що от це якась та категорія, за яку ми в першу чергу воювали, тому що це наше майбутнє. Дякую вам за розмову. Наш час ефіру добігає до кінця. Тільки нагадаю телеглядачам, що 27-28 жовтня в місті Яремч відбудеться Всеукраїнський ветеранський форум. Вперше на Прикарпатті, настільки масштабний. Сподіваємося, що не в останній він відбудеться в нашій області і буде мати гарні результати, про які ми поговоримо вже пізніше. Тож я запрошую вас тоді поділитися враженнями. Василь Андріїв і Андрій Фармуга були гостями нашої студії. Дякую глядачам, які нас дивилися. Гарного вам вечора і залишайтеся з Галичиною.